Доброго дня, шановні рукодільниці! Сьогодні я вам пропоную поліпити. Поліпити не просто, а поліпити з м'якого, пластичного та екологічно чистого матеріалу, який легко виготовити на будь-якій кухні – сольоного тіста. З нього виходять фантастичні вироби. І солоне тісто дуже просто і дешево зробити, плюс жодних шкідливих домішок, алергенів. Тому з солоного тіста може ліпити навіть малюк. А ще дитина вчиться вимірювати кількість інгредієнтів, змішувати їх між собою. А в процесі ліплення розвивається дрібна моторика рук та фантазія. Можна спробувати декілька технік створення фігурок. На етапі розфарбування дитина експериментує з дизайном, перекрашаючи фігурки на свій смак. А на фінальному етапі можна перетворити запечені елементи на магніти, кулончики або інтер'єрні декорації. Саме ось такого інтер'єрного котика ми сьогодні і будемо робити. Щоб зробити такого котика, нам потрібно солоне тісто. У мене, як ви бачите, вже готове солоне тісто. А вам я розкажу, як його зробити. Для цього потрібно, для такого котика, нам потрібно пів склянки солі, пів склянки борошна, пів столової ложки олії. Можна ще додати клей ПВА, теж десь приблизно пів столової ложки. І приблизно 75-80 грам води. Ємність для змішування. А потім для того, щоб розфарбувати, нам потрібні будуть фарби, акрилові або гуаш, різноманітні стеки, ось такі пензлики. Я вам розкажу, що, зачем ми будемо робити. Спочатку потрібно змішати сухі інгредієнти, сіль та борошно, а в воду додати олію та клей і замісити тісто. Саме краще, щоб тісто у вас полежало десь годинки-дві. Найкраще в холодильнику. Безпосередньо сам процес вже ліплення. Відділяємо ось такий шматочок тіста. Це в нас буде тулуб, от така машина. Формуємо зразу, формуємо його. Ось так. Робимо вушка зразу. Прямо з тулуба. З такими стеками робимо вушкою. Тулуб готовий. Можна приступити до виготовлення. Теж беремо її кульки. Тісто краще прилипало. Можна ось так промочити. Носик. Вони крапельки. Прекрасно. Ось так легко почув зучки. Для того, щоб нам причепити ось так нож і хвостик, і сюди ручку, нам потрібно зробити невеликі отвори. Ось такого котика нам приготується. Зараз будемо робити лапки. Теж робимо дірочки, щоб прикріпити ниточку. Перший етап ми завершили. Дивіться, ось кутик. Лапки, хвостик. І все це ми залишаємо для просушування. Сухне такий виріб десь
на відкритому повітрі, на сонці сохне він десь приблизно тиждень. Щоб прискорити процес сушки, можна поставити такий виріб в духовку. Сушити такий виріб потрібно при невисокій температурі, десь приблизно 100-120 градусів. І духовка повинна бути нещільно закрита. Котик наш висох. Можемо приступати до наступного етапу розфарбування. Для цього нам потрібні ось такі акрилові фарби. Червоно і синю змішуємо. Намагаємося, щоб усі щілинки у нас попала темна фарба. Котик у нас пофарбований, затонований, точніше. Ось так. І він вже в нас полежав хвилин 5-10, щоб фарба трошки підсохла. І тепер ми беремо воду. Ось таку тряпочку. І намагаємося їх змити фарбу. Так, нижній шар фарби ми змили, трохи залишивши ось так. Бачите, як контури. Так, і тепер наливаємо білу фарбу. Беремо ось таку мочалочку. І будемо робити тон. Все готово. Котик у нас розфарбований. Тепер приступимо до намалювання очок. Беремо теж білу крилову фарбу і замалюємо білим. Поки очі висихають, ми намалюємо носика. І малюємо чорне очко. Для цього я взяла чорний контур для кераміки. Так потягнули. Залишилось нам зробити йому лапки і хвостик. Для цього повинні його залишити, щоб він трошки підсох. Протягаємо ось таку вірючку. Отже, наші котики готові. Дивіться, ще можна їх прекрасно зробити ось таку копієчку. Приклеїть гарячим клеєм. І це буде вже тоді як символ статуї. А взагалі, робота з тістом – це здавна відома як спосіб розслабитись і подолати стрес. Отже, обов'язково спробуйте дослідити вдома можливості пластичного солоного тіста та насолоджуйтесь гарним результатом. На все добре, дякую за увагу!